Що стосується ще одного питання, яке, на мій превеликий жаль, було прийнято в депутатами міської ради, мова йде про зміну цільового призначення земельної ділянки на вулиці Руській для підбудівництва багатоквартирного житла, майже 80 соток, одному з підприємств. В першу чергу, я переконаний, депутати міської ради мають займатися не партійними якимись справами, а дбати про громаду міста і про ресурси громади міста. Земельна ділянка, яка знаходиться на вулиці Руській, ну, в даному випадку розбираємо цей конкретний приклад, хоча таких прикладів на цій сесії, на наступній буде ще достатньо багато, знаходиться у власності територіальної громади міста. Вона закріплена, може бути, за якимось підприємством, чи як акт постійного користування, чи в оренді. Вона могла була підприємством отримати в результаті купівлі якогось приватного майна, яке знаходиться на міській землі. Колись в оренду було надано велика кількість земельних ділянок без конкурсних засад. Підприємці звертаються для того, щоб перевести цю земельну ділянку і використати для найбільш вигідного сьогодні бізнесу, а це бізнес, не що інше, в першу чергу ми маємо про це пам'ятати, будівництво багатоквартирного житла. Що відбувається надалі? Після того, як багатоквартирний будинок побудований, підприємець заробив на цьому кошти, місто зобов'язано передати в ОСББ цю земельну ділянку безкоштовно. Фактично, на сьогоднішній день на вторинному ринку землі забудовники і місцеві, і київські, і хмельницькі, івано-франківські, яких у нас до львівських достатньо багато, готові за одну сотку платити до 10 тисяч доларів. 78 соток, які були передані під зміну цільового призначення, ринкова вартість цієї землі 18 мільйонів гривень. Тобто, треба оформити документи по зміні цільового призначення під багатоквартирне житло, заходить інвестор, який одразу готовий запропонувати підприємцю цю суму. Я вже не кажу про дольову участь, там кількість квартир і все решта. Я пропонував депутатам, деякі депутати мене підтримали, зняти це питання з розгляду, запропонувати підприємцю викупити цю земельну ділянку. Це земельна ділянка під промисловість, це колишній завод «Гравітон». У нас майже немає землі на сьогоднішній день промислового призначення, якщо ми говоримо про розвиток міста, нові підприємства, виробничі, робочі місця. Ну, запропонували варіант. Будь ласка, знімаємо з розгляду і нехай підприємець викупить цю земельну ділянку. Як? Під промисловість. Після того, як він сплатить бюджету орієнтовно 3 мільйони гривень, він може своєю власною приватною земельною ділянкою робити, що хоче. Будувати заводи, пароходи, житло, що завгодно. У мене запитання до депутатів, які проголосували за те, щоб змінити цільове призначення без викупу земельної ділянки. Де 3 мільйони гривень міський бюджет? Бачу тут чітке порушення інтересів громади. Це 3 мільйони гривень, які не пішли на дороги, садочки, лікарні тощо. Тому призма моя спілкування з деякими колегами в сесійній залі, які мені на кожній сесії розказують про ефективність використання бюджетних коштів, буде трошечки іншою. Фактично, з точки зору закону, депутати не зробили нічого кримінального. Ну, якщо я не буду говорити там про мотивацію. Да? Схема абсолютно законна, але, на мою думку, суперечить здоровому глузду і інтересам територіальних громад міста.